І таких буде військовослужбовців, які будуть приходити багато. І не тільки військовослужбовців. Тому ми будемо залучати сюди і волонтерів, які відповідно без них, ми розуміємо, що на сьогоднішній день армія майже, і армія, і всі остальні структури, вони майже не могли існувати, тому що всякий солдат не хоче їсти, вдутися, вдутися і так далі. Це неможливо, він не може існувати по-іншому. Ми пройшли якийсь шлях, і в нас є якийсь досвід. Ми цей досвід можемо проаналізувати і зробити певні висновки. Тобто на сьогоднішній день ми рахуємо, що можна, куди треба зусилля нашого суспільства кинути в першу чергу, а що повинна вже робити держава. За рік вона повинна роздуплитися, вже починати якимось образом свої функції виконувати. А ми повинні виконувати на сьогоднішній день свої. Ми не можемо залишитись в осторонь після того, що ми вже побували в якісь, скажімо так, певних ситуаціях. Я думаю, час покаже.